даному випадку все-таки версія відносно того, що кулі могли залишитися у головах, вона є менш ймовірною. Оскільки професійні кілери, коли йдуть на виконання завдання, вони належним чином споряджені, вони розуміються на зброї, на її тактико-технічних характеристиках. І можуть бути, звичайно, будь-які форс-мажорні обставини, але так, щоб одразу у всіх чотирьох головах і куля не прийшла на виліт. Ну, такого практиці невідомо. Для професійних вбивць їм притаманно, також, оскільки вони здійснюють свою злочинну діяльність на систематичній основі, позбуватися всіх демаскуючих ознак на місці події. І зброї, і з місця події нічого з собою не забирати, для того, щоб уникнути переслідування. Такі об'ємні речі, як чотири голови, вони неодмінно могли привернути до себе увагу. І це величезний ризик для вбивця на замовлення. Тому, скоріш за все, ці голови комусь знадобилися, хто і вибере час, коли їх необхідно буде продемонструвати. Факт відтинання голови у ще живої людини може засвідчувати, що вочевидь цьому передували тортури. І ці тортури могли вчинятися у присутності ще живих членів родини. З метою демонстрації свого зневажливого ставлення до конкретних людей чи до соціуму в цілому, з метою вимагання чогось, з метою оголошення такого вироку, писаного не іменем України, а вироку прийнятого, можливо, десь в злочинному середовищі.